На Івано-Франківщині судитимуть нацгвардійця та громадянина Білорусі за підготовку до замовного убивства. Улітку минулого року до них звернувся чоловік, сказав, що треба позбутися місцевого забудовника. Військовий з іноземцем одразу ж підготували зброю та почали стежити за жертвою а далі чекали зручного моменту. Реалізувати свій злочинний умисел зловмисники не встигли. За кілька днів до злочину їх викрили працівники правоохоронних органів. Судитимуть спільників за двома статтями. Зокрема, їх звинувачують у підготовці до замовного убивства за змовою, а також незаконному зберіганні зброї. Чоловікам загрожує до 15 років в'язниці. А от щодо замовника, то слідчі наразі з'ясовують, хто міг ним бути.